Новини файного ранку до вашої уваги. Сьогодні стартує додаткова сесія ЗНО-2019. Перший іспит – математика. Абітурієнти з Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської областей складатимуть ЗНО в регіональному центрі оцінювання якості освіти в Івано-Франківську. У додатковій сесії незалежного тестування можуть взяти участь абітурієнти, які хворіли, у яких померли рідні, перебували за кордоном, брали участь у міжнародних змаганнях, також ті, в яких викрали документи, проживали на тимчасово окупованій території, розповів відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині Юрій Шейнюк. За його словами, абітурієнти, які перебувають у місцях позбавлення волі на Тернопільщині, складатимуть додаткову сесію ЗНО в Збаразькій виправній колонії. Вона розташована в селі Доброводи Збаразького району. На іспит з математики там зареєструвалася одна учасниця. Додаткова сесія відбувається за тими самими технологічними процесами, що і основна сесія, тобто все буде відтворено ідентично. Єдина умова, що додаткова сесія відбуватиметься в місті Івано-Франківськ для, скажімо, наших учасників тестування. Їх небагато зареєстровано на додаткову сесію і, власне, згідно графіка, вони мають їхати в місто Івано-Франківськ і там брати участь у цих тестуваннях. Запрошення вже є розміщені на їхніх інформаційних сторінках. Кількість зареєстрованих на додаткову сесію нам невідомо, оскільки реєстрація відбувалася індивідуально через регіональний центр оцінювання якості освіти, але відсоток зареєстрованих щороку є дуже невеликий, буквально одиниці, ну, максимум до десятка учасників. Додаткова сесія зовнішнього оцінювання триватиме до 12 липня. Основна сесія ЗНО тривала з 21 травня по 13 червня. О 12-й годині в Києві борщівські вишивальниці передадуть вишиванку для кримського політв'язня Володимира Балуха. Про це новинам розповіла майстриня гільдії народних умільців Перлина Тетяна Дяківнич. За її словами, цю акцію приурочили до Дня кримсько-татарського прапора, який відзначають 26 червня. Сорочку вишивали Тетяна Дяківнич та Уляна Яремій у Борщові впродовж 2 тижнів. Сьогодні ми маємо зустрітися біля міської ради о 12 годині дня і будемо передавати цю сорочку представникому правозахисника кримської групи Ірині Сідові для дальнішого, щоб вона передала Володимиру Балуху. Сьогодні святкування кримо-татарського прапора. І так як він кримчанин, ми спеціально до цього урочистого дня вишили цю сорочку. І сьогодні ми разом з кримчанами будемо святкувати. Володимир Балух 4-й рік перебуває в російській колонії. Він приватний підприємець Криму. У грудні 2016 року чоловіка затримали за незаконне зберігання боєприпасів. У серпні 2017-го його засудили до понад 3 років позбавлення волі. Потім Російська Федеральна служба безпеки порушила проти Володимира Балуха кримінальну справу за звинуваченням у побитті начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне Валерія Ткаченка. 5 липня 2018 року. Його засудили ще на 5 років. Зараз він перебуває в колонії міста Торжок Тверської області в Росії. Розповіла майстриня Тетяна Дяківнич. Громадська організація гільдії народних умільців «Перлина», створена у 2017 році, займається організацією всеукраїнських патріотичних акцій. Двадцять дітей віком від 7 до 11 років взяли участь в ігрових тренінгових заняттях, на яких вчилися спілкуватися між собою. Організатори заходу – клуб батьків та дітей «Друзі», Київська громадська організація «Дитяча місія» та Тернопільський місіонерський інститут «Серце допомоги». Більше у сюжеті. Об 11-й годині на подвір'ї Академічного обласного театру «Актора і ляльки» збираються діти та батьки. Привела сина, бо хочу, щоб він корисно проводив літню відпустку, літні канікули, навчився чогось нового, навчився краще комунікувати з дітьми. Ну і лишні навики йому не будуть на заваді. Дітей розділяють на 2 вікові групи – молодшу – 7-8 років та старшу – 9-11. Найменші грають гру «Рибаки-акули».
Ми вибирали такі ігри, які, щоб вони були для знайомства з дітьми, щоб ми могли представитися і розказати трішки про те, що ми вміємо робити або ми любимо робити. Також вибирали подвіжні такі на скорість ігри для того, щоб діти відчували себе вільно і свободно між собою. Семирічну Дарину Боднар привела на тренінг тітка. Мені найбільше сподобається гра тортик. Ми спочатку робимо всякі рухи, а потім розрізаємо тортик, потім бігаємо в круг, то перший торкнеться ножик, а той ножик стає. Для 12 дітей зі старшої групи ігрові заняття проводять у приміщенні обласного комунального центру науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді. Запам'яталася гра «Сусіди» і там, де треба було показувати один одному вуха, авіатора, міксера, і тостера. Мені дуже сподобалось тим, що аніматори тут дуже веселі, смішні і люблять дітей. І тут дуже весело, тут ігри цікаві і ми співали гарну пісню. Волонтери, які проводять ігрові тренінги – студенти Тернопільського місіонерського інституту. Вони проходять практику, каже керівник цього навчального закладу Станіслав Шинкарьов. Практичні заняття допомагають їм опанувати такі здібності, якби отримати, щоб вони могли працювати з дітками. Тернопільським студентам проводити ігрові тренінги допомагають волонтери громадської організації «Дитяча місія». Дуже часто діти сидять наші там в телефонах, в гаджетах, а дорослі не знають, як з ними провести час. Тому ми вчимо дорослих, що можна грати з дітьми і через це розуміти дітей. І це допомагає будувати дуже якісні такі стосунки від серця до серця. Ігри тривали годину. Тренінгові заняття у Тернополі будуть до 27 червня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Клуб «Батьків-друзі» був створений торік. Його мета – поліпшити навички батьків спілкуватися з дітьми. Членами клубу є 25 сімей, розповіла співорганізатор клубу Оксана Бількевич. Громадська організація «Дитяча місія» діє з 2005 року. Її члени допомагають дорослим будувати стосунки з дітьми. Щороку майже 500 осіб проходять навчальні тренінги в організації, повідомила її керівник Людмила Бринь. Місіонерський інститут «Серце допомоги» діє у Тернополі з 2004 року. Його волонтери працюють в Україні, Іспанії, Кенії, Індії та країнах Середньої Азії, повідомив керівник цього закладу Станіслав Шинкарьов. Нині в області діє 9 стаціонарних таборів та 256 пришкільних мовних літніх таборів денного перебування, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам дня і на все добре!